Сьогодні соціальні служби працюють у штатному режимі. Одеса завжди була гостинним містом, таким і залишається. Незважаючи на те, що ми самі знаходимося в переліку тих регіонів, в яких ведуться бойові дії, ми на сьогодні прихищаємо тих, хто переїхав до нас із сусідніх регіонів. Ми на сьогодні зареєстрували вже офіційно 2600 осіб, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи. Із цих 721 – це дитина. Ви знаєте, що сьогодні є державні програми захисту внутрішньо переміщених осіб, і управління соціального захисту реалізують їх в першу чергу. Для того, щоб було зручно проводити прийоми, а кількість людей набагато збільшилась, ми запровадили роботу 7 днів на тиждень. Щоденно в будні дні з 9 до 17 ведуться прийоми в 4 фронт-офісах наших центрів соціальних інтегрованих послуг. У вихідні дні з 10 до 14 години ми продовжуємо приймати тих, хто к нам переїхав, і той, хто обрав Одесу як містом, де він залишиться на певний час і отримає статус внутрішньо переміщеної особи. Для того, щоб цим людям було зручно, ми намагаємось вирішувати це питання, не вимагаючи будь-яких документів, які не передбачені постановою Кабінету Міністрів. Дуже багато складних ситуацій, коли люди приїжджають і не мають зовсім на сьогодні документів, які підтверджують їх статус. Тому ми запрошуємо всі реєстри, які є в державі, для того, щоб підтвердити право на встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи. Рекомендуємо звертатися до міграційної служби, в довіднику, який ми підготовували для внутрішньо переміщених осіб, є телефони міграційної служби, куди можна звертатися у разі втрати документів і необхідності відновлення будь-яких документів для цих осіб. Вони потребують не тільки реєстрації, але й іноді приїхали без одягу, без їжі, без речей. Для того, щоб надати допомогу в першу чергу внутрішньо переміщеним особам, разом з волонтерами, разом з благодійними організаціями і небайдужими одеситами, ми відкрили 4 центри гуманітарної допомоги, де можна отримати як продукти харчування, засоби гігієни, дитяче харчування, одяг і те, що сьогодні потрібно для людей. Я дуже вдячна в першу чергу всім небайдужим одеситам, волонтерським організаціям, той, хто доєднався до єдиної бази, яка створена в Одесі, і ми намагаємось дійсно надавати цю допомогу адресно, і в першу чергу той, хто до нас приїхав, і тим одеситам, які потребують захисту, це в першу чергу і сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї, одинокі мами, те сім'ї, де виховуються дітки з інвалідністю, особи з інвалідністю. Хоча я ще раз підкреслюю, що всі соціальні виплати на сьогодні проводяться в повному обсязі. І пенсії, і допомоги. І, до речі, ми вже 4 квітня перерахували ці допомоги, які отримують наші сім'ї. В квітні місяці загальний обсяг фінансування цієї допомоги складає на сьогодні більше 40 тисяч одеситів сімей отримують допомогу сім'ям з дітьми. Що стосується підтримки для внутрішньо переміщених осіб, то разом з встановленням статусу внутрішньо переміщеної особи ми приймаємо заяву на державну допомогу, і держава гарантує надання допомоги щомісячної у розмірі 3 тисячі для дітей і осіб з інвалідністю, 2 тисячі для осіб всіх інших, починаючи з березня місяця. У разі звернення внутрішньо переміщеної особи до 14 квітня,
квітня ця допомога буде нарахована за повний березень і за квітень місяць. Немає розподілу, незважаючи на дату, ми за повні місяці будемо сплачувати таку допомогу. Таку ж допомогу отримали право отримувати ті, хто мав вже статус внутрішньо переміщеної особи з 2014 року. А нагадаю, що в Одесі таких мешкало більше 30 тисяч людей, які в свій час переїхали з восточних регіонів до Одеси. Їм також автоматично ми перерахуємо ті виплати, які гарантовані державою, без звернення, без будь-яких необхідності подання будь-яких заяв. Що стосується можливості розміщення, то держава також запровадила надання допомоги тим, хто розміщує внутрішньо переміщених осіб. Є державна програма «Прихисток». У разі, якщо людина хоче надати своє житло для внутрішньо переміщених осіб, вона реєструється як той, хто надає житло. Будь-яка внутрішньо переміщена особа може звернутися і знайти собі той варіант, який буде приємлемий для цієї сім'ї, щоб проживати. Той, хто надає, фізична особа, власник житла, може отримати допомогу на оплату житлово-комунальних послуг після того, як сплине місяць. До 5 числа наступного місяця ця особа надає нам інформацію, скільки проживала внутрішньо переміщених осіб, і ми робимо розрахунки. В середньому це 450 гривень на одну особу за повний місяць. Можна отримати компенсацію за оплату житлово-комунальних послуг для фізичних осіб. Якщо такі особи в нас вже є, у нас є звернення, на наступний день після того, як будуть поселення внутрішньо переміщені особи, до управління соціального захисту на ті ж 4 фронт-офіса особа звертається за місцем проживання і надає нам відомості, що вона розмістила в себе у власному житлі таких осіб, і ми вже будемо потім брати підтвердження про кількість днів, які мешкали особи, про кількість осіб і робити такі розрахунки. Тобто це нова державна допомога, яка буде надаватися нашим одеситам, які прихистять у себе у власному житлі, прихистять внутрішньо переміщених осіб. Що стосується розміщення, то центр соціальних служб у нас сьогодні працює в першу чергу з транзитними нашими людьми, які транзитом переїжджають в Одесу і потім на інші регіони. На залізничному вокзалі створений пункт, який приймає таких осіб, і протягом дня надається допомога і в харчування, і якщо там необхідні засоби гігієни, створена дитяча кімната, кімната, де можна перепелінати маленьких діток, і проводяться відповідні заходи з маленькими дітьми, і потім люди вже виїжджають в ті регіони, які вони для себе обрали для переїзду. І протягом останніх двох тижнів порядка більше 12 тисяч людей ми прийняли на залізничному вокзалі і відправили вже в першу чергу на західні регіони. Соціальна служба, ще раз підкреслюю, працює в штатному режимі. Жодна соціальна програма, яка є в місті, не була звернута. Люди можуть звертатися і за допомогою, якщо є необхідність отримання такої допомоги, в першу чергу там з лікування. Тому що якщо людина звертається там надати допомогу на соціально-бутові потреби, то це в першу чергу на продукти харчування. Ми надаємо сьогодні продуктами харчування, а не на матеріальну допомогу. Для наших підопічних територіальних центрів, враховуючи, що в Одеса сьогодні має можливості і є в магазинах можливість закупити будь-які продукти харчування, медичні препарати,
засоби гігієни, то всім підопічним територіальних центрів, які в нас на обліку, в першу чергу на надомному обслуговуванні, а також багатодітні сім'ї, підопічні територіальних центрів і сім'ї, які виховують наших дітей з інвалідністю, надана матеріальна допомога. Майже 5 тисяч осіб отримали матеріальну допомогу на 13 мільйонів гривень, які були спрямовані і соціальними працівниками надана допомога саме на закупівлю необхідного для того, щоб був якийсь запас для наших підопічних, які перебувають в нас на обліку. Надаються соціальні послуги і в стаціонарних наших установах. Це і геріатричний будинок Милосердя, це і наші ті центри, які були створені для захисту жінок і жінок з дітьми, які сьогодні постраждали від насильства в сім'ї, але ми зараз трішечки перепрофілювали їх і надаємо прихисток і тим, хто приїхав до нас і є внутрішньо переміщеною особою, поки вони не знайдуть для себе житла в місті Одесі. Тобто працюємо в штатному режимі, намагаємось надавати адресну допомогу всім. І ще раз хочу сказати слова вдячності всім небайдужим одеситам, всім волонтерам, громадським об'єднанням, громадським організаціям, які стоять поруч з нами, і ми спільно вирішуємо ті проблеми, які перед соціальною службою у зв'язку з військовим станом нам диктує життя. Я думаю, що ми витримаємо і всіх небайдужих одеситів прошу, якщо є потреба там сусідам або знайомим надати таку допомогу, звертатися на гарячі лінії, які працюють в територіальних центрах, і давати відомості. Ми кожну таку звернення перевіримо і обов'язково надамо допомогу. У нас є перелік тих і баз відпочинку, і санаторіїв, і хостели в готелі, де які сьогодні прихищають людей, як в Одесі, так і в Одеській області. Що стосується міста Одеси, то ми намагаємось надати роз'яснення нашим одеситам про можливість отримання компенсації, якщо будуть внутрішні переміщені особи поселені в власне житло. І плюс ті соціальні установи, які сьогодні є, ми тимчасово даємо прихисток на той період, коли людина вже вирішить проблему, де вона буде мешкати. Це і ті центри, про які сказала, це центри для жінок і жінок з дітьми, які постраждали від насильства. У нас їх два. І ми приймаємо внутрішні переміщених осіб. У нас є центр реінтеграції для осіб без визначеного місця проживання. Там, ну, звісно, там люди без дітей, бо дітей ми прихищаємо в тих центрах, про які вже сказала. І є центр матері і дитини, тобто всі соціальні установи, ми маємо кількість наявних вільних місць, але це тимчасове житло, тобто на короткостроковий період. Якщо це йде про середньострокове поселення або довгострокове, то це ми вирішуємо з областю в тих переліку тих баз, які були надані нам як той, хто приймає на середньострокове переживання внутрішньо переміщених осіб. Грошова допомога надається державна. Це допомога, я називала, 2 тисячі для осіб працездатних, 3 тисячі для дітей і для осіб з інвалідністю. При оформленні статусу внутрішньо переміщеної особи ми приймаємо звернення на цю допомогу. При отриманні довідки внутрішньо переміщеної особи ми вважаємо, що це вже є громадянин нашої громади, і якщо він потребує надання допомоги матеріальної в більших розмірах для вирішення, в першу чергу, проблем, пов'язаних із його здоров'ям, то він, як будь-який одесит, може звертатися із заявою на міського голову або на заступників для того, щоб вже
адресно отримати допомогу на вирішення своєї проблеми. Ця допомога надається вже за рахунок міського бюджету. Ми в першу чергу це перераховується на картки, бо це більш зручно, ніж це через поштове відділення. Банки сьогодні працюють і в повному обсязі ті виплати, які ми нараховуємо, вони доходять до людей. Поштовим може бути в поштовому відділенні перерахунки, але це в дуже таких окремих випадках, якщо не може бути відкритий банк. По сьогодні відкрити рахунок в банку – це не є проблемою, і в нас домовлені з усіма банками, вони це роблять без проблем. Центри ми відкрили разом з волонтерами. Це була ініціатива волонтерських організацій об'єднати наші зусилля. Тому ми працюємо разом. В першу чергу виділяється та гуманітарна допомога, яка надходить до міста від наших і міст-побратимів, від всіх європейських країн, які не байдужі до нашої проблеми. І от протягом цього періоду ми отримали більше 20 вантажів гуманітарної допомоги. Ми дуже вдячні всім, і ця гуманітарна допомога, вона йде саме на те, щоб підтримати той, хто потребує сьогодні з підтримки від міста, від небайдужих одеситів, волонтерів. З волонтерами ми відкрили 4 пункти видачі гуманітарної допомоги в кожному районі. В Суворовському районі це середня школа номер 22, вулиця Махачкалинська, 4. Приморський район це школа номер 117, це Рішельєвська, 18. Малиновський район на себе взяв благодійний фонд «Добрий самарянин», і вони з нашим територіальним центром видають таку допомогу в сквер Гамова, 3А. І Київський район, до теперішнього часу ми видавали цю допомогу, адреса генерала Петрова, 8, це адреса територіального центру. Завтра ми починаємо видачу в середній школі номер 27, це Люздорська дорога, 33, для того, щоб було людям більш зручніше, бо приміщення територіального центру, там дуже вузькі коридори і незручно, а в школах, школи надають нам таку можливість, вони самі працюють. Працівники шкіл допомагають нам, і волонтери приходять, і ми закликаємо всіх небайдужих, хто хоче допомогти або підтримати якимись продуктами харчування або іншими продуктами, або допомогти і фасувати, і видавати. Ми всіх приймаємо допомогу від усіх і в будь-якому вигляді. Дійсно, звернень дуже багато, і у нас дуже активна в 117-й школі, бо вона в центрі, і ви бачите, там люди приходять, і дуже велика кількість людей звертається. Тому, коли міський голова зустрічався з волонтерськими організаціями, ми запрошували всіх до співпраці, а їх було більше 60 громадських благодійних фондів. І вони самі також дуже багато працюють окремо. Ми закликали їх, навіть якщо вони не доєднаються до можливості створення на їх базі міського такого центру, щоб вони реєстрували всіх, хто звертається, в єдиній базі. Реєстрація йде по ІНН. І от вчора буквально ми долучили, наприклад, така є у нас християнська місія «Нове життя». Вони активно отримують гуманітарну допомогу, видають. Вчора мені керівник зателефонував і сказав, що за день 25 осіб прийшли, із, отримавши таку допомогу в іншому центрі. Тому це є адресність дотримання, адресності і дотримання того, що людина повинна розуміти, що вона може отримати допомогу на якийсь певний час, а не кожен день декілька разів. Це по-перше, тобто є інші, хто працює, і дуже багато таких центрів самостійно. Що стосується розширення міських разом з волонтерами, то ми будемо сьогодні думати над створенням ще додаткових на такі великі райони, як Суворовський і Київський район. Тому але на сьогодні дуже багато волонтерських організацій, дуже багато громадських організацій, які вже створили такі центри, самостійно працюють. Тому ми всіх закликаємо просто долучатися до єдиної бази міської і спільно працювати.
Для того, щоб, якщо людина має документи, які підтверджують його реєстрацію в тих регіонах, які постановою Кабінету міністрів визнані регіонами, де ведуться активні бойові дії, а їх сьогодні 14, то приймаються ці документи. Якщо у людини нема таких документів, то ми можемо запросити, якщо людина працювала і за неї в той місцевості сплачувалися внески єдині соціальні, то ми можемо запросити ці відомості, це буде підтвердженням. Якщо людина навчалася, вона може надати довідку, що вона там навчалася. Якщо людина орендувала там житло, а була зареєстрована в іншому місті, вона надає договір оренди на це житло. Тобто будь-які документи, які сьогодні підтверджують. Якщо нема взагалі ніяких документів, то ми рекомендуємо в міграційній службі, а вони сьогодні працюють саме на відновлення документів, звертатися і відновлювати документи для того, щоб підтвердити статус і для того, щоб ми могли зареєструвати. Реєстрація проходить в єдиній державній базі внутрішніх переміщених осіб, тобто в нас є можливість перевірити, чи не зверталася ця особа в іншому регіоні за таким статусом. Якщо вона, наприклад, не має ніяких документів, а в нас є відомості, що вона зверталася, тобто це також буде підтвердженням того, що людина з цієї зони. Тому будь-які реєстри держави, будь-які документи, які підтверджують, можуть слугувати підставою для встановлення статусу. Навіть якщо йде переїзд не з іншої області, а в межах області, ми також встановлюємо статус внутрішньо переміщеної особи. Наприклад, якщо в Одеській області в якомусь громаді буде більш активні бойові дії і людина переселиться в місто Одеса, то ми також встановимо статус внутрішньо переміщеної особи.